Приходжу до зовнішнього твого обстеження, прошу дивіться на мене. Обличчя симетричне. Чіпаю і змиваю. В першу чергу ми оцінюємо реакцію зниць на світловий подразник. Щелепу попереду, закидаємо голову назад і фіксуємо пацієнта в такому положенні, щоб в нього повітряні дихальні шляхи були на одній лінії. Оскільки це є центральний ізес, то перший рух я роблю в вестибулярну сторону, другий – підмінно. Конференції, конгреси, де ви можете теж успішно демонструвати свої напрацювання.